Рекордна кількість городян Дніпропетровська зібралася на мітинг «Недільне віче», головною метою якого було сказати гучне «ні» війні. За орієнтовними підрахунками, площа перед облрадою та обладміністрацією вмістила понад 10 тисяч людей. Більшість з них прийшли цілими родинами, аби продемонструвати єдність, монолітність рідного міста і сказати про своє ставлення до подій сьогодення. Плакати, які тримали люди у руках, насамперед говорили про ставлення мітингуючих до дій керівника сусідньої держави. Найбільш промовистим моментом зібрання у Дніпропетровську стало виконання державного гімну багатотисячним хором.